На хлібзаводі «Сумська паляниця» спокусливо пахне здобою, і очі розбігаються від асортименту пасхальної випічки. А ще над цією красою лунає молитва. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Гарні, смачні і освячені паски готові бути частиною великоднього столу сумчан. Кілька тисяч святкової випічки «Сумська паляниця» дає на благодійність. І це не спонтанне одноразове явище, а окремий напрямок діяльності сумського товариства. Як завжди, підтримай громаду міста Суми. Ми випекли найсмачніші великодні пасочки і передамо громадянам тому, хто цього потребує. Це люди похилого віку, соціально незахищені громадяни, військові, які перебувають на реабілітації, родини воїнів, які захищають Україну. Минулого року «Сумська паляниця» передавала великодню випічку ще й сусідам-харків'янам, яких нещадно бомбили. Очільник сумської громади говорить, «Сумська паляниця» – це приклад соціально відповідального бізнесу у Сумах. Ми дякуємо товариству «Сумська паляниця». Це найбільше підприємство, наш хлібзавод, підприємство, яке випікає хліб для наших сумчан. Ми дякуємо, що вони завжди піклуються про наших сумчан. Вони допомагають в різних соціальних проєктах. Вони не тільки сьогодні нам допомагають, вони кожен цілий рік вони працюють з нами по вирішенню важливих проблем. Ми вирішили зробити такий невеличкий подарунок від сумської громади. І дякуємо товариству за те, що вони нас підтримали в цій ініціативі, за те, що вони згодилися, тому що вони випікають більше 3000 пасок, які ми доставимо нашим героям, їх родинам, як я вже сказав, і обов'язково нашим сумчанам. Міський голова Олександр Лисенко доповідає, що великодня випічка вже рушила до наших військових, а люди поважного віку, які є на обслуговуванні в територіальному центрі Пергіня, вже з пасками. Пенсіонерам, які за станом здоров'я не виходять з дому, соціальні працівники принесуть паски від сумської паляниці особисто кожному.